туристичний газовий пальник від Terra Incognita, модель Hadar. Даний пальник є різьбовим, тобто працює з різьбовими газовими балонами. Має три розкладних підставки, на які ставиться посуд. Розсікач пальника має перегородку, яка ділить його на три сектори. Вона слугує певним захистом від вітру. Тобто з якої б сторони вітер не дув, частина секторів буде прикрита. Вентиль пальника має розкладну ручку. Вона комфортного розміру для регулювання полум'я навіть у рукавичках. У місці з'єднання пальника до балона є два гумових ущільнювачі. В цілому конструкція досить проста, надійна та перевірена часом. У комплекті йде мішечок для транспортування і зберігання. Характеристики пальника ви можете бачити на екрані. А тепер коротко покажемо, як користуватись таким пальником для тих, хто раніше нічим подібним не користувався. Беремо пальник, переконуємося, що вентиль закритий, після чого накручуємо пальник на балон. Накручуємо до кінця, але без зайвих зусиль. Далі трохи відкручуємо вентиль, щоб пішов газ, і підпалюємо запальничкою або чимось ще. За допомогою вентиля регулюємо силу полум'я. Після користування закриваємо вентиль і відкручуємо пальник. Обережно пам'ятайте, що він гарячий. Посилання на дану модель буде в описі до відео.